Третій тиждень пацієнтів у Бобринецькій лікарні приймає лікар-отоларинголог Дмитро Лановой. Він приїхав з міста Лисичанськ Луганської області. До цього працював у дитячій лікарні. З початком бойових дій ми знаходились в місті Лисичанськ, працювали в лікарні. Розбиті відділення, робота стала більш-менш ургентною, тому що і переміщення по місту було небезпечним, і саме умови праці. Роботу в цій лікарні запропонували в обласному департаменті охорони здоров'я. Зарплата – 20 тисяч гривень. Нам запропонували добрі умови праці, тобто кабінети, обладнання, тобто увесь інструмент є. Також тут нам було надано житло від лікарні. Це старе поміщення лікарні переоборудовано під житло співробітників, тобто з усіма умовами. Ще один лікар-переселенець з Лисичанська Дмитро Блудов працює тут окулістом. Згадує останній тиждень роботи у Лисичанську. Персонал працював вже без світла, без опалення. Лікарня була після обстрілів, були дірки в даху, не було вікон. Останньою, мабуть, краплею перед виїздом було обстріл житлового масиву в Лисичанську, центр міста. І після цього було зрозуміло, що треба виїжджати. З приїздом сюди, з виходом на роботу, тільки гарні враження. Добрі люди, цікаві випадки, цікаві пацієнти, відношення персоналу, адміністрації дуже добре. У Бобринецькій лікарні нині працюють троє лікарів і медсестра з Луганської та Донецької областей. Їх забезпечили житлом. Приміщення бувшої лікарні переоблаштовано, реконструйоване в тимчасове житло для молодих фахівців. Там проживають і наші фахівці, які в нас працюють, безкоштовно. Оплата енергоносіїв за рахунок міської ради. Живуть медики у цьому гуртожитку. Тут однокімнатній квартирі, і вони, ну, в зв'язку з тим, що не є не повністю умови і площа не дозволяє їм перевезти сюди сім'ї, то вони проживають просто як одинаки, і, звісно, потребують подальшого кращого покращення житла. У планах переобладнати під житло для переселенців приміщення місцевої податкової інспекції. Другий поверх тут пустує. Можна 5-8 квартир переобладнати, ну, для цього я так. Також ми так думаємо, 5-8 мільйонів – це реально. Тут є всі комунікації. Каже, гроші виділять з бюджету громади. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.